Постійний стан вагітності. Це люди, яким щось потрібно, і я їм потрібна. Я відмовлюсь від провбару, я його дуже важко відпускаю. Четверо чоловіків на вас одну. Я живу в нашому музеї. Він прийняв таке рішення, що ця професія для нього несумісна. Яка була ваша реакція? Вдячність за кожен день. Я б, мабуть, згадала усі моменти. Чим би вона не займалась, говорить, що творчість – це є стиль її життя. Сьогодні в «Зе-ексклюзиві» ексклюзивний гість – мати трьох дітей, власниця салону «Бробар» Наталія Горбачова. Вітаю, Наталія. Доброго. Як ваш настрій? Дуже гарний. Наталія, от знаю, що в принципі зараз ви займаєтесь трьома напрямками. Це візаж, бровіст, так. А також у вас є власна студія творчого простору – «Артхаб». Пропоную спочатку розпочати з візажу. Як він з'явився у вашому житті? Це дуже довга історія. Я насамперед маю юридичну освіту, і це було, мабуть, забагання моїх батьків, які хотіли мені кращого майбутнього і дати мені належну освіту. Будучи юристом, я працювала на деяких фірмах, але мала захоплення, як всі дівчата, ходити на зачіску, на манікюр, до салону. І знайома була з майстром манікюру. Вона мені якось побачила в мене якісь здібності до чогось гарного, запропонувала попрацювати моделлю у неї на конкурсах. От так я потрапила до цієї індустрії і спочатку починала з адміністратора, потім потрапила на зйомки до фотографа Максима Власенко, і там в мене от сталася, мабуть, любов до цієї справи. Мені дуже подобалося знаходитися за кадром, викладати якісь речі, дивитися, як себе поводять моделі, викладати їм зачіску. Тобто увага до якихось деталей, вона стала, мабуть, визначною. І фотограф мені запропонував, говорить, розширюй свої здібності, піди на навчання, спробуй себе візажистом. Ось так я і почала, мабуть, років 12 назад займатися макіяжем на звичайних курсах у Світлани Животовської. От, а потім, якось працюючи по 16 годин на добу, стала візажистом. А чому саме обрали напрям брівки? Тому що от в кого я не спитаю, в кого робила? У Горбачової. Зараз дуже багато майстрів по місту, це дуже модно, популярно. Ну, брови – це сама виразна частина обличчя. От представте собі, можна не нафарбувати очі, можна не нафарбувати губи, але без брів ви уявляєте людину. Якщо немає брів, ви не спіймаєте, які емоції. Згідно зі мною, бо людина або подив, або сум, або гнів – це все у нас верхня частина, брови. І якщо вони охайні, це більш виразніші емоції, більш виразніше обличчя. Зазвичай, мабуть, люди думають, що там намалювати обличчя, так підфарбувати очі. Професія, в принципі, не дуже складна. Але, наприклад, якщо ми візьмемо, до прикладу, наречена, яку треба підготувати о 4-й, о 5-й годині ранку. Як ви от себе збираєте докупи і, заставляєте себе працювати, прокидатись вранці? Тому що це нелегко, мабуть. Ні, я вам скажу так. Дівчата, мабуть, які йдуть на курси, буду візажистом, буду завжди гарна, нафарбована, в мене буде гарне робоче місце, до мене будуть приходити дівчата, я їх буду фарбувати. Вони ніби через рожеві окуляри дивляться на цю професію. Я вже дуже багато кажу в цьому, і я знаю іншу сторону медалі. Там та сторона дуже важка. Дуже важка, і ні на жодних курсах вам про це не розповідають. Які бувають професійні захворювання, що буває з тим, з графіком, наприклад, як це приноситься на сімейне життя, на якісь відносини, тому що ви повністю віддаєтесь цій справі. Щодо того, щоб прокинутися рано вранці, це, мабуть, вже...
як звичка. Так, звичка. Спочатку було важко, а потім вже все. У суботу прокинутися 4 або 5 ранку був період, коли я навіть не лягала. Тобто я приходила в п'ятницю вже пізно, там якісь хатні справи, і вже дивлюся, ну вже потім прокидатися, боюсь проспати, я вже не лягала. І так було дуже довго, дуже довго. А потім якось це якийсь був жах, коли наречені приходили о 4 ранку. Ну це, мабуть, безглуздя. О 4 ранку починати збиратися, а потім виглядати, і вже о 8 вечора, коли ж в самий розгар весілля, вони вже такі втомлені і ніякі. То де ж та краса, і навіщо це взагалі робити? В мене геть змінилося ставлення до макіяжу. Для мене це не прикраса. Для мене це, мабуть, ритуал. Це більш спілкування з клієнтом. Я навпаки, був такий період, що я навіть хотіла кинути професію, бо дівчата так сильно хотіли фарбуватися, багато макіяжу наносити, що вони замальовували геть себе. Або робили такі шаблонні макіяжі. От я хочу отак, отак і отак. Uh-huh. Цей період був дуже важкий, такий думала, може зміню щось. От тоді я почала займатися більш декором, щоб якось компенсувати собі цей емоційний стан. Ну, тоді я і змінила відношення. Для мене це більше, мабуть, як інструмент. Інструмент більше на себе звернути увагу, як роздивитися себе, свої ліпші сторони, а, мабуть, підкреслити свої кращі сторони, переваги, так, переваги, чим ховати якісь недоліки. Чи бувало таке, що клієнт був незадоволений мейком? Так, так, бувало. Яка була ваша реакція? Скажу так, то коли в цій професії працюєш, кажуть, що клієнт завжди правий. Коли в тебе багато досвіду, не багато, середній досвід, такий, скажу так, то ти нам починаєш казати, та ні, оце повинно бути так і отак, бо ти вже в цьому експерт, да? Тобі здається, що ти в цьому експерт. Коли ще більше досвіду, і ти розумієш, що людина до тебе приходить за чимось, що їй потрібно. І ти маєш, ну, маєш якісь знання і вміння, і ти просто виконуєш. Тобто ти на це не маєш впливу. Якщо в тебе запитують, якщо важлива якась думка, або хочуть отримати консультацію так. А ну, нав'язувати – ні. Клієнти бувають незадоволені. Частіше це жінки, які самі собою невдоволені. Uh-huh. Або мають якісь, як би сказати, не комплекси, скоріш за всього. Претензії. Або у них уява про себе одна, так, і в дзеркалі вони бачать геть іншу людину. Ось так. А як вважаєте, ви ж безпосередньо з клієнтом спілкуєтесь, це більш професія візажиста чи професія психолога, наприклад? А зараз уже, дивлячись на те, скільки я працюю, я розумію, що в мене вже та кількість клієнтів, яка в мене залишилась, да, постійних клієнтів, вони вже, мабуть, до мене приходять не за бровами і не за макіяжем. І я вам скажу, що у цій професії можна увесь час рости, підвищувати кваліфікацію, кудись їздити, нові технології приносити. Але це маркетинг. Це маркетинг, тобто поїхати, привезти якусь нову технологію, і її потрібно продавати, її потрібно нав'язувати, і все. Я залишилася, мабуть, на своєму рівні. Я вже знаю, який в мене почерк, я знаю, за чим до мене приходять люди, і це геть інший рівень макіяжу. Тобто сказати, що я топ-візажист, я не відношу себе до топ-візажистів. Я просто майстриню візажу, і все. До мене приходять за тим, чим хочуть. Я вмію слухати і давати те, що хочуть. Все. Як наважились на власний салон? От тут, я вам так скажу, броу-бар, так, я ще є власницею броу-бару, але тут дуже таке питання, я відмовлюсь від броу-бару, я його дуже важко відпускаю, скажу так. Бо салон, я ніколи не хотіла бути власницею салону. І якось так в мене вийшло, як він якось, я не мала наміру створювати салон, а якось він от раз і з'явився в мене. Я потім вже передивляючись і фотографії за ці 3 роки, і згадуючи якісь заходи, я зрозуміла, що я хотіла простір. Я uh-huh. хотіла простір, де люди себе будуть відчувати геть по-іншому, куди вони приходять і забувають про всі свої проблеми, про всі свої негаразди, отримують максимум позитиву і по-іншому дивляться на світ.
Ось так. Але ж все одно, чому коли, по суті, салон на піку, в центрі міста, коли там повна клієнтів, чому ви відмовляєтесь? Я закриваю і відмовляюсь. Тобто ви прям закриваєте? Так, ви не передаєте там в користування? Ні, дивіться, в мене броу-бар ось 14 лютого виповнилося 4 роки. 3 роки ми пропрацювали, в мене не змінювався колектив. Тобто в мене не було цієї, знаєте, як одні пішли, інші. Uh-huh. Я не міняю людей. Мені дуже важко бути, мабуть, строгою такою керівницею. Я або тиран, насправді, якщо в мене керуючі були, в мене керуючі посади, я або тиран, який не дає ніяких шансів. Тобто ось так, як я сказала, і все. Ця роль мені дуже не подобається. І мені не подобається щось нав'язувати людям. Тому я вирішила, що, мабуть, і керувати, я скажу так, керувати іншими людьми, це потрібно ними піклуватися, це потрібно геть по-іншому вистроювати роботу. Я тоді не маю змоги займатися творчістю. Ну, 3 роки все одно, не будете жалкувати? Ні, ні в кому разі. Дивіться, дівчата, які працювали зі мною, зараз дуже гарні майстрині. Це знаєте, як діти? Вони маленькі. Я ще була тоді, наглядала, давала можливість проявлятися, щось показувала. Мабуть, їм потрібно було побути в моєму просторі. От ті дівчатки, які за мною працювали, ми так дружньо багато чого навчилися разом, багато через що пройшли. Зараз вони вже виросли. І я не можу дати їм змогу рости ще вище або розвиватися. Тобто вони вже можуть працювати під своїм прізвищем, під своїм ім'ям, робити власні кроки. Ті, хто ще не наважувалися, я дала можливість працювати зі мною. Угу. Ті, хто хотів, вони пішли далі працюють. Чи багато у вас конкуренток саме в цій сфері? Я до цього відносюсь так. В мене немає конкурентів. Як не це? Тому, що в мене там корона на голові, і я там сама найкраща майстриня. Є люди, які працюють в цій ж сфері, і все. У них просто... Колеги. Колеги, так. В мене колеги є. І в мене немає ніякого там, ой, вони зробили те, от що вони роблять. В мене було перше правило у броу-барі. Ніколи нікого за очі, не, як це кажуть, не обмовлювати, або обсуждати. Обговорювати, так. Це для мене було дуже важливо, тому що у салоні справі, да, у салоні справі без пліток ніяк. Чому я не хотіла салон? Тому що я знаю, що у салонах це номер один. Попліткувати, поспілкуватися. Я цього дуже не люблю. Тобто є справа, ви займаєтесь нею, ви її любите. І все. А не жалкуєте, що не продовжили справу юриста? Ні, це спочатку, чесно кажу, я дуже думала, боже, аби я ці 5 років університетів праці і все, якби я пішла на дизайнера, або якби я хоч трішки малювала у художній школі, або в мене була змога у батьків мене віддати кудись у це направлення, мабуть, я була б архітектором. Так, мабуть, архітектором або дизайнером. Але думаю, все, що робиться, робиться так, як потрібно. Я вдячна батькам за свою освіту, тому що зараз я можу робити договори, вести свою справу. Я повністю легально працюю. Тобто, мене, якщо дівчата працювали, то вони були трудоустроєні. Всі документи, все це я все з легкістю з цим справлялась. Що більше допомогло вашому особистому такому зростанню? Виклики якісь чи приємні моменти у житті? Ні, мабуть, неприємні. Скажу так ще, броу-бар в мене з'явився на тому етапі, коли в мене вже були дітки. Uh-huh. Дітки в мене, дуже маленька різниця між дітками, вони всі маленькі. Тобто, коли один ще не ходив, другий вже з'являвся, третій, там, щоб був маленький, не розмовляв. Це було дуже важко. І велику роль моя сім'я відіграла в тому, що я все ж таки продовжила цю справу. Моя мати настояла на тому, що не кидай, будь ласка, працю, я тобі допоможу. І таки вона допомагала. Це дуже колосальний труд був, бо вона теж працююча весь uh-huh. час. І тоді було не вистачало коштів. Не вистачало коштів, і я подумала, що я одна не зможу працювати стільки, щоб забезпечити 3 діток, і ще хотілося їм дати якісь умови покращені, ну, як кожні батьки, так? Тоді я думаю, я ж можу передати знання якісь.
і в мене додаються просто руки. Я зможу більше заробляти. Ось так я собі напридумувала це. Але це не так-то просто. Вистроювати цю систему, це треба бути, мабуть, бізнесвумен. Але я не бізнесвумен. А хто ви? Я, мабуть, дуже творча людина. Так, у мене немає якоїсь чіткості. Наприклад, у макіяжі в мене є чіткість, там послідовність технології, але чіткості у справах ні. Я можу мріяти, я можу придумувати щось таке. Мене от тільки в цьому, мабуть, якось більш урівноважує мій чоловік. Така творча особистість. Да. Про чоловіка ще поговоримо. Як з'явилася ідея ArtHubs створити? ArtHub мені... Мені дуже важко. В мене спочатку з'являється простір, в який втягуються люди, яким щось потрібно, і я їм потрібна, і мені з ними цікаво. Ось так. Спочатку появляються простіри, потім я їх починаю якось вистраювати, щось там робити, а потім, о господи, в мене вже стільки всього, а я ще не знаю, як його називати. Ось так це. А чому назвали ArtHub? ArtHub? Мені брат, мій братик, він позвонив, каже, ну як ти назвеш? Ось зараз так модно, так популярно, дивись, ArtHub – це творчий простір. Говорю, бо ти вже стільки всього робиш. Говорю, люди не знають, що ти малюєш стіни, робиш брови, робиш макіяжі, працюєш на зйомках, організовуєш зйомки, прикрашаєш весілля. Тобто, так сказати, вроді би, як і соромно, тому що вроді як я розсіююсь і там, і там, і там. Але мене якось це, як виходить, да, виходить поєднувати, воно якось плавно виходить. Ну, цей простір поєднує фотосесії, так, можливість для проведення фотосесії, запис телевізійних програм, чекаємо запрошення, організацію мастер-класів, зустрічі, створення нових образів, неймовірних проєктів. Де знаходиться, які саме послуги, можливо, якісь анонси заходів є? Дивіться, ArtHub мій знаходиться у клубі ДК Компанійця. Це раніше був дім культури міський. Зараз він в приватній власності. І я коли туди потрапила, він був ще в тому стані, який він, мабуть, був років 30 назад або 20. Там нічого не змінилося. І цим він мене привабив. Тобто, от хтось каже, як ти могла змінити центр міста, самий найкращий торговельний центр, все шик. Але ж ДК Компанійця також центр. Чому? Також центр, але геть інші умови. Там є локації для творчості вашої. От саме це, якісь старі стіни або якісь меблі. Мене дуже-дуже притягують такі речі. І там дуже багато роботи. От коли я туди потрапила, я вже бачила об'єм роботи, і я бачила, що я можу розширюватися. Бо у Браубарі у Манхеттені мені було дуже тісненько. Ті ж фотозйомки я не могла робити, бо висота потолків мені не дозволяла цього робити. Запрошувати велику кількість людей на якісь майстер-класи теж. Я була дуже обмежена в просторі. Ну, наприклад, до 14 лютого, так, День закоханих. Чи буде у вас якась локація, де може закохана пара прийти і зробити собі фотосесію? Так, в мене є дуже гарне ліжко. Заманчиво. Але я вам скажу так. Чому ліжко? Ліжко, воно не зроблене якось таке сильно еротичне, або з якимось таким напрямком на секс, або на відвертість. Ні, воно дуже романтичне. Його зробив чоловік власними руками, воно у світлих кольорах. Тому що, коли пари приходять, вони ж не роблять ось такі портрети рядом, сіли біля один біля одного, і ось ми. Тобто вони ж хочуть якісь почуття показати, так? А де це відбувається? Мабуть, ліжко. Але без відвертих сцен. Це просто локація, на якій дуже гарно можна зняти з верхньої точки, на фоні вікна, наприклад, або з нижньої. Там дуже багато простору для фотографа, для сюжетів. Там дуже багато свічок. Поставила, дуже багато зробила підсвічників, дуже гарних. Тобто така більш романтична атмосфера. Я знаю, що у вас приватний будинок. Пам'ятаю, ви колись приймали вдома, я одного разу була, можливо, ви і не пам'ятаєте. Настільки витончений інтер'єр, оздоблене дзеркало було, тобто такі якісь деталі творчі. Чи часто ви змінюєте щось вдома?
В мене чоловік весь час казав, я живу наче у музеї, я живу наче у музеї. Спочатку він так бубонів, а потім він якось в один момент він почав це, мабуть, не цінити, а якось по-іншому на це дивитись. І з того часу в нього теж була геть інша справа, він геть іншою справою займався. І з того часу ми якось почали щось разом робити. І це так затягнуло, що зараз ми... В цей час ми разом працюємо. І він перекваліфікувався і робить дуже гарні речі. Тобто і меблі, і прикраски. Все, що я забажаю, виконується у той же час. Причому з такою швидкістю, що мене це дивує кожного разу. Інтер'єр у нас дуже простий, бо вдома ми, будучи парою, жили на зйомній квартирі. Я була вже вагітна, і ми купили цей будинок, іпотеку взяли. Це саме теж те питання, чому я так багато працювала, і чому я хотіла робити бізнес, тому що мені потрібні були кошти, угу, щоб мати свій простір. 62 квадрати на 5 членів сім'ї – це дуже мало. І я якось намагалася увесь час передвигати якісь меблі. То мені там мало місця, то мені там багато, то мені чогось тут не вистачає. Потім я весь час звозю щось стареньке. Або стільці, в мене столи дуже старі, є ще стіл, під який я точно пам'ятаю, як я під ним сиділа і бачила ноги. Ви реставруєте, так? Так, так. Ні, знаєте, реставруєте – це дуже відповідально. Я, мабуть, все-таки починаю реставрувати, я більш декорую. Угу. Це я даю друге життя. Не відновлюю річ так, як вона була у той час, коли вона з'явилася, а, мабуть, даю їй інше життя, інший погляд на неї. Ви згадали за чоловіка свого. Ну, ви постійно публікуєте, як щось робите разом. Це взагалі дуже цікаво наблюдати за цим. Він вам допомагає майже у всьому, вірно? Так. Скільки ви років разом? Ось 10 буде... Ювілей. Так, ювілей буде 10 років. Як, як плануєте святкувати? Мабуть, поїдемо до Будапешту. Будемо гуляти. Це такий сюрприз на обох. Да. З дітками будете? Чи? Ні, хочеться побути разом. За 10 років у нас було дуже мало часу побути разом. Ми весь час або працюємо разом, або працюємо по різних країнах навіть, тому що чоловік дуже часто від'їжджав, або з дітками проводимо. А от побути вдвох – це така цінність. І через 10 років я дивлюсь, що відносини – вони не те, що змінились, вони покращились. А от як за стільки років вам, жінці, вдалося от зберегти пристрасть, зберегти ноту кохання, і щоб відносини дійсно покращувались з року в рік? Ну, я скажу, що я для цього майже нічого не роблю. Так, спеціально нічого не роблю. В мене немає ніяких секретів. В мене є людина, яку я коли зустріла, я... чітко побачила, що це буде батько моїх дітей. А я чітко побачила у молодому хлопцю дуже перспективного чоловіка. Я його побачила, мабуть, у віці вже десь близько 60 років. Тобто я дивилася на молодого хлопця, а бачила дуже серйозну людину, якщо буду поряд. Угу. І все. А як ви познайомились? О, це був опен-ейр. Він організатор був, і мене туди кликав увесь город, все місто. Я не їздю по таких, я якби не тусовщиця. І мені всі казали, поїхали. І така кількість людей мене туди просто кликали, що я думаю, може поїхати. І поїхала. І там він працював за баром, я його побачила через велику кількість людей. Так, очі в очі, в нього блакитні очі, я дуже з великої відстані побачила блакитні очі. Ми якось так познайомились, і він в 24 години він зробив мені пропозицію бути разом, так, і це все серйозно. Ви сказали, що... Був тяжкий період, коли вам необхідно було працювати багато, сплачувати ту ж іпотеку, так, за будинок. А чоловік чим займався? Де працював? Чоловік теж працював. Він був керуючий закладів, нічних клубів, закладів. Також у нього була школа бармену. Барменів він займався фларінгом, тобто він бармен вищої категорії, міжнародний бармен. І наші графіки дуже-дуже важкі були. Тобто, якщо дітки маленькі, а
він працює вночі, я працюю весь день. Тобто хтось повинен бути доглядати. І от у нас якось дуже важко було. І він, і я. Він не досипає, я не досипаю. Ми залучали і нянь, і нам батьки допомагали. Але все одно він прийняв такий... Якби таке рішення, що ця професія для нього не сумісна з сімейним життям. Я не настаювала на цьому, тому що... Але ж він також багато часу присвятив, ну, свого життя цій професії, розвитку. Як наважився перекваліфікуватися, скажімо? От навіть не знаю. Я думаю, що він був на дуже великому рівні на той час. Я б так... Мабуть, я б так і не змогла. Хоча, якщо задумуюсь, якби він попросив мене, я б не попросила, бо так склалася ситуація, що в його користь мені потрібно було б відмовитися від макіяжу або від всього того, що я займаюся, на користь його і сім'ї, я б це зробила. Хоча мені отак кажуть, а ти б змогла? Та ні, ти б не змогла, ти б вдома не змогла сидіти. Увесь той потенціал, який я застосовую у своєму просторі, я можу застосовувати у своїй сім'ї. В мене 3 сина. Все, що я роблю, вся моя фантазія може просто бути направлена у інше русло. І ось, просто діти маленькі, я, якщо буду з ними і направлено, мене буде дуже багато для них, мені здається. Ось так ми плавно перейшли до вашого скарбу, ваших діток. Пам'ятаєте момент, коли ви дізналися, що вперше вагітні? Так. Як це було? Які враження, які відчуття? Це дуже-дуже довгождана дитина була. Просто дуже великий час. Я хотіла дітей, мабуть, з 18 років. Але якось так складалося, що здоров'я мені цього не давало, і мені казали, що, можливо, у мене взагалі не буде діток. І такий діагноз отримати в 20 років – це було дуже важко. Тобто геть переформатувалося життя, відношення до життя, свою позицію як жінки. Тобто я думала, що... Взагалі, як я можу бути з якоюсь людиною, якщо я не зможу чоловіку подарувати, наприклад, дитину, так? Я більше тоді працювала. Але коли зустріла свого чоловіка, через 2 неділі у нас з'явилися. Через 2 неділі? Через 2 неділі, так. А вдруге, пам'ятаєте, як завагітніли? Да, я пам'ятаю. Тоді до мене приїхали батьки, кажуть, що ви собі оце думаєте? Цьому ще півроку, а ви вже другого. Це не швидко. Вони дуже-дуже турбувалися, вони дуже боялися. Але я вдячна їм, що завдяки батькам, мабуть, у мене 3 дітей, вони дозволили. Але мама дуже переживала за моє здоров'я і за те, що це дуже важко і фінансово, і так. А коли вже втретє, то ой, які відчуття були? Третє? Ви в шоці, мабуть. Я не в шоці. Я не в шоці, бо я хотіла багато дітей. Роман, мабуть, він не думав, що так швидко. Я просто, мабуть, як дідусь, мені робила 5-річки. Як при комунізмі, да, робили 5-річки, я за 5 років. Яка різниця виходить? 1,5 року. Тобто, взагалі, то за 6 років 3 дітей. Ну, за 5-6. Постійний так, стан вагітності, да, так? Так, да, так. В мене, коли я пам'ятаю, як я завагітніла 3-м, я викладала курси макіяжу, і кожного дня я купляла собі шоколадку, і йшла, і їла ще велику шоколадку. Я від них не поправляюсь, можу собі дозволити. І зайшла в магазин, і така, йду до свого відділу кондитерського, дивлюсь, такі огірочки, таке м'яско. Я така думаю, ой, які огірочки? Я купила огірочки, проходжу мимо аптеки, бо розумію, що мені, мабуть, потрібно зайти в аптеку. Я вже сиділа і плакала, їла ці огірочки, розуміючи, о, Господи, знову? Я боялась сказати чоловіку. Як він відреагував? Зробила тест, і тест смужку, я підійшла до нього, пам'ятаю, а ми ще пішли на прогулянку, вибачте, такі подробності. І у нас поряд живе жінка, у якої 6 дітей. Я така йду, дивлюся, думаю, Боже, 6 дітей, отаке просто. Я розумію, що 3 – це теж, ну, немало. Я дивлюсь, на неї підійшла, поздоровилась, дивлюсь, у неї такий манікюр. Доглядає. Да. Дивлюся, зачіска, 6 дітей бігають і все. Думаю, ну, а чому я не зможу? І все. Я тоді пішла додому, взяла тест-смужку, положила йому в руку і побігла. Побігла, а він звичайно кричить, що? Опять? І у нас не було такого, що там, ой, може, не треба, або ми не справимося, все. Я зараз
Я б дуже хотіла, щоб у нас була дівчинка. Донечко. Донечко. Я не скажу, що я гналася, от троє дітей, я гналася за донечкою. Просто вагітності були різні, я думала, що можливо це буде дівчинка. Я дуже щаслива, що в мене троє синів. Але чоловіку мені б хотілося подарувати... Лапочку-дочку. Так, просто саме те, щоб чоловік відчув, як це, коли його любить маленька дівчинка. Дівчата по-іншому люблять своїх батьків. Ну, яка у вас була реакція все ж таки, коли ви втретє дізналися, що це буде хлопчик? Я вже заспокоїлася. Так, заспокоїлася. Я другу гідність чомусь думала, що це буде дівчинка. Я така переконана була, що буде дівчинка. Я була дуже емоційна. У мене геть інші були побажання, навіть до їжі побажання. Дуже емоційна була. В мене народився дуже гарний хлопчик. Всі думали, що це дівчинка. Він просто дуже великі очі в нього, дуже такі виразні черти обличчя. І він теж дуже емоційний. Дуже-дуже такий в нього тонкий смак. Він вибрав грати на скрипці, він дуже малює, але він хлопчик. От. Слухайте, троє синів, чоловік, четверо чоловіків на вас одну. Як ви справляєтесь? Це питання мені дуже часто задають. От так, якщо представити цю картину у звичайній житті, мабуть, то всі собі розуміють, так, це дуже великі кастрюлі борщу. Да, всіх їх треба нагодувати. Вони ще маленькі, але їдять багато. І саме проблема, я скажу так, більш у биту, так? У побуті. Це дуже багато шкарпеток, це дуже багато сорочок, це дуже багато треба постій. Розібрати дечі. Так. В мене немає, на жаль, людини, яка мені цьому допомагає. Дуже прискіпливо до цього відносять. Але я простіше почала дивитися на теж прибирання у домі. Я менше цього роблю, я не так прискіплива до цього і залишаю собі резерв. Чоловіки недавно тільки побачила, що чоловіки вони не помічають, де там пил або це ще щось. Це жінки. І зацикленість на цьому просто в мене дуже-дуже виматувала, дуже заморювалась. Простіше до цього почала відноситись. Але саме важливіше – це кухня. Це кухня, бо це дуже важко годувати на велику кількість людей. Всі. Мені допомагає мама. Вона купляє натуральні продукти, бо у нас у сім'ї це дуже великий пунктик. Правильне харчування, здорова їжа. І чоловік, який просто мене не підпускає, мабуть, до плити, він так швидко готує. В нього перша освіта, так, він повар. І він дуже класно готує, дуже швидко. З насолодою. Хлопці, а я думаю, що для хлопців це теж гарний приклад, тому що потім не буде конфліктів з жінками, коли в них будуть свої сім'ї. Я готую, коли в мене вихідні, або щось таке цікаве, або дуже люблю випікати. Хлопці часто сваряться? Між собою? Так. Майже ні. Такі дуже-дуже маленькі, там, 5 хвилин, може, якийсь конфлікт за іграшку або за місце. Мало місця у домі, і вони можуть сваритися там за якесь місце десь посидіти або щось кудись поставити. Території їм власної не вистачає, це поки вони маленькі. Але з часом собі зароблять. Так, дуже-дуже вони один за одного, не дивлячись на те, що вони маленькі, просто дуже один за одного стоять. Хто для вас в дитинстві був найбільшим авторитетом? Мати чи батько? Дуже важко відповісти. Я скажу так, мабуть, авторитетом для мене були бабусі з дідусями. А чому? Чому не батьки? Ні, батьки теж дуже велику. Наприклад, мене кожен давав щось своє, від кожного брала щось своє. Таким чином я, мабуть, взяла все, що могла від свого роду. Мамині батьки, я дуже багато часу просто провела у селі, бо батьки в мене з села, і з одного села, і в мене батько і мати, вони зі школи разом. Тато мамі портфель носив. І отак вони все життя разом. І я дуже багато часу проводила з дідусями і з бабусями. Мама з татом працювали і вчилися. І я так вдячна за це, що я з отаких, мною не попікалися батьки, бо, мабуть, я б не отримала того, що я отримала від дідусів з бабусями. Мене дідусь був головою колгоспу, він був дуже поважна людина, він був дуже чесних правил. Бабуся в мене вчителька була, вона вчила мене читати, писати, а
з дідусем я дуже багато побачила. Мабуть, оце мій масштабне мислення, або створювати, або робити нереальні. В мене немає границь такого, щоб я там, ой, це дуже важко, або це мабуть, нереально. Немає в мене в мріях. Це від дідуся. Це, мабуть, самовелика користь. Я думаю, що це мені дуже в житті допомогло. Тато – це любов. Оце любов. Тато для мене – це такий захист, це спокій. І творчість в мене теж від тата. А від мами в мене нереальна трудоспособність і бажання вчитися. Мама в мене може просто, мабуть, скрізь стіни проходити. Побутове життя, робота, сини, чоловік. Чи буває таке, коли ви зриваєтесь? Я не зриваюсь, але я дуже, як би це сказати, істощаюсь. Вимагатися. Ну, ви віддаєте себе просто так. І це коли батарейка на 100, або батарейка на 30. І як ви от наповнюєте себе силами новими? Раніше це було дуже важко, і це призвело до фізичні такі навантаження, вони призводять до якихось хвороб. І коли такі хвороби трапляються, тоді, мабуть, треба зробити стоп і замислитись, чому це відбувається. І от тоді розібрати все. Зараз в мене не буває тоді, коли в мене батарейка на 0. Ніколи. Коли я вже чувствую 50, відчуваю, я вже знаю, як зробити так, щоб було 100. І скажу, от, начебто, да, і сім'я, і те, різні діяльності, мабуть, сил на це не вистачає, тому що я беру тут, наповнююсь, приливаю сюди, тут виливаю туди. Ось так ця енергія, вона ось так ходить, ось так. Вирує. Так, вирує. І завдяки роботі, і тим, що дуже багато на роботі, і я там отримую велику кількість насолоди, емоцій, я всі ці емоції приношу додому. Тобто я завжди приходжу посміхнена, я завжди приношу щось цікаве або розповідаю. Діти дуже люблять бути у мене на роботі, це велика нагорода для них – бути у мами на роботі, або з татом, або з мамою щось робити. Який найголовніший період у вашому житті? Зараз. А найскладніший? Найскладніший. Маленькі діти, Броубар і чоловік 13 місяців за кордоном. Що то був за період, коли він був за кордоном? Як ви справлялись? Він просто розумів, що на Україні дуже важко, бо якраз економічний стан в Україні такий, що дуже важко було отримати гідну зарплатню, щоб справлятися з іпотекою. І ми не могли дозволити дітям навіть повезти їх на море або якесь поїхати кудись. Він взяв на себе ініціативу і сказав, я все ж таки щось зроблю максимум, щоб це питання закрити. І він вимушений був поїхати туди, де його оплачують дуже високо. А я залишилась тут з дітьми. Це наше було суспільне рішення, спільне рішення, тому що він дуже переживав, щоб це не було так, що він мене залишив з трьома дітьми, так? Він дуже допомагав звідти, а я не боялась, тому що я собі подумала, його не буде. Я собі наставила на цей рік дуже багато планів і була настільки зайнята всім, що я навіть не відчула. Єдине, що мені дуже не вистачало його так тілесності, щоб хтось мене обняв, так? Щоб побув, ну, от, як я його відчуваю рядом. Так? Ми дуже багато спілкувалися у телефоні, інтернетом. Були такі моменти, коли ми навіть робили це ріже. Ну, тобто спеціально для того, щоб і відпочити, і емоційно були теж такі стреси великі. Але це пішло нам обом на користь. Зараз цінність його і мене, його цінність виросла, мабуть, в 5. От просто в 5. Я зрозуміла, що я можу і сама. Оце моє сама, я сама з дитинства, воно мені дуже заважало. А зараз я не хочу сама. Я вмію, я можу. Я Але сильна. Навіщо, якщо є чоловік? Навіщо, коли я можу так цим насолоджуватися, коли він поряд? Чи є людина, якій ви, можливо, не встигли сказати щось важливе? Так. Це дідусь та бабуся мого тата. Вони дуже рано, вони дуже були дорослі. Угу. Тато – молодший син, теж було багато діток, і вони пішли дуже рано. І тоді я як дитина
не дуже мені подобалося у них лишатися. Тоді ще мене заставляли читати, писати, прати, прибирати хату правильно. Мені дуже багато бабуся дала знань з цього, а дідусь інших знань. І мене якби примушували. Це такий процес виховний був. І тоді я дуже не хотіла знаходитись в цьому. А коли я виросла, я ось тепер розумію, які резерви вони мені дали і як я цим користуюсь. І це моя постійно заряджена батарейка. Я дуже спогадами, дуже багато туди повертаюсь спогадами, дуже часто згадую дідуся і бабусю. А якби була можливість щось їм сказати, то що би сказали їм? Таку вдячність. Вдячність за кожен день. Я б, мабуть, згадала усі моменти, усі енциклопедії, прочитані з дідусем, що я пам'ятаю навіть картинки з тих енциклопедій, хоча я дуже не любила читати. Мабуть, усе-усе. Чи маєте час на книжки? Це перший рік, ні, мабуть, другий рік, коли я читаю. В мене я в дитинстві дуже не любила читати. У мене батько дуже багато читав, дідусь, в нього була велика бібліотека, бабуся, вчителька, яка мене не випускала з хати, поки не прочитаю 3-5 сторінок. І я, признаюсь чесно, я геть не читала шкільну програму. Я не знаю, як я закінчила школу з гарними відмітками. Я якось умудрялась десь щось переслухати і правильно відповідати. Але твори я не читала. І зараз я це компенсую. Зараз я думаю, що зараз в мене саме той вік, коли я б хотіла вчитися і, можливо, навіть отримати ще одну освіту. Зараз дуже багато читаю. А яка б зараз це могла бути освіта? Архітектор все одно? Як читаєте думки, це якось геть не пов'язано з моєю роботою, з тим, чим я зараз займаюсь. Але, мабуть, декоратор, не дизайнер. Угу. Архітектура, так, вона мене приваблює. Можливо, не архітектор, я би спроєктувала якийсь будинок, або в мене є зараз у мріях дуже серйозний проєкт. Він такий серйозний, що якби я розповіла, сказала, то ні, це нереально. А мені здається, що це буде реально. От там я, може, буду отримувати знання саме для того, щоб це здійснити. Ну, хоча б трішечки відкрити занавіс, хоч яка сфера. Це та ж сфера, але ми маємо більше планів з чоловіком, так як ми зараз об'єдналися, і у нас дуже-дуже прогресивно іде робота, більше простору. Тобто компанійця це і ця арт-хаб це все ж таки на невеликий відрізок. Це більше для отримання якогось, опиту. Досвіду, так. Воно потихеньку починається. Але я ж робила макіяж, да, а зараз я малюю, фарбую великі-великі площі, стіни фарбую. І там я застосовую ті знання, які отримала на макіяжі. І малювати я ніде не вчилася. Я це знання, там, що таке світотінь, що таке лінія, напрямок, я отримала на уроках макіяжу. І я зараз ті знання застосовую геть у іншому просторі, там, і в іншому напрямку. Ну, я бажаю, щоб ваші амбіції та плани здійснились разом з чоловіком. Дякую. Бліц, готові? Так. Машина, велосипед чи байк? Велосипед. Троянди чи польові квіти? Польові квіти. Найсмачніша ваша страва? Приготована чоловіком. Приготована чоловіком, а яка? На першому побаченні. Це була мівіна з домашнім творогом та шматочками персику і дині. Боже, його можна їсти? Я, чесно кажу, це так смачно. Це було не перше побачення, я була на роботі у Криму, він туди приїхав, і він мені приніс завтрак, такий сніданок. Яка ваша найголовніша пристрасть? Є в мене пристрасть – це коні. Це ваше хобі? Ну, раніше було так, і дуже багато їздила верхи. Яку помилку ви більше ніколи не зробите? Не можу сказати, я можу помилятися і наступати на ті ж граблі. Добре, продовжіть фразу. Діти для мене це? Діти для мене це радість. Чоловік для мене це? Дуже важко. Це просто такий об'єм почуття, яке висловити дуже важко. Чоловік для мене – це, мій внутрішній ріст, зростання як людини. Ось так. Ви щаслива зараз від того, що ви маєте? Дуже. А що ви маєте? Усе. Я маю усе.
я маю сім'ю, рід, коханого чоловіка, роботу, маю людей навколо, з якими мені дуже гарно, яких я роблю десь щасливими, я їм потрібна у житті. Тобто це момент, коли ти комусь потрібен і тобі хтось потрібен. Ця взаємодія – це насолода життя. Наталя, ці квіти для вас, вам лише натхнення, нових проєктів і гарних людей поруч. Дякую. Дякую, що прийшли в гості. Дуже приємно було поспілкуватися. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей!